Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Зараз такий час, що з'явився попит на генератори. І тому я входжу в цю тему потихеньку і вам розповідаю їхні особливості, їхні нюанси. До вашої уваги, найчастіше зараз через мене проходять генератори двох торгових марок. Це Fogo, торгова марка, і торгова марка Genergy. Ці торгові марки вони відрізняються тим, що, звісно, постачальниками і виробництвом. Якщо Genergy виробництво розміщено в Іспанії, я так розумію, вони декларують, що там повний цикл виробництва, в тому числі двигуни і генератори того виробництва. Польських генераторів Fogo, вони також розміщені в Польщі, але вони формують свій виріб з різних запчастин. Я зараз трохи зупинюсь на інверторних і на звичайних генераторах. Вони відрізняються дуже багатьма явищами. Характеристики. Перше – це вага. Вага інверторного приблизно в 2 рази менше, якщо брати по той самій потужності, що і вага звичайного. Це перше. Друге, тут видається струм гарної якості, який підходить до більшості газових котлів. Третє, це шум. Шум набагато менше у інверторного, ніж у традиційного. Я почав розбиратися, а чому так? Чому така різниця? Як з'ясувалося, тут зовсім інші стоять якорі і статори. Якщо тут стоїть якір на магнітах, він дуже маленький, тоненький, і статор стоїть із не менше, ніж 12 обмоток, то у традиційного 220 вольтового генератора традиційно якір величезний, мають як мінімум 2 обмотки, і статор також величезний і має як мінімум 2 обмотки. Але він набагато важче, його створювати там струм важче, тому і двигун тут треба застосовувати надзвичайно потужніший. А в зв'язку з тим, що тут створювати струм менше, вся основна ціна цього інверторного генератора складається з інвертора, який вартує 2/3 цього інвертора. Звісно, є різні інвертори, деякі інвертори ставляться туди акумулятори всередину, в деяких немає, але це деталі дуже складні для мене. Звичайні генератори бувають, як на мене, ось самий простий, не самий простий генератор, тому що тут стоїть буква R. Що значить R? Що тут присутня стабілізація напруги. Не в всіх генераторах є стабілізація, в цьому є. Коротко зупинюсь на цьому Fogo. Сам генератор у нього виробляється в Італії. І це ми можемо подивитися, ось тут це написано. Бачите? Made in Італія. Це говорить про, я сподіваюся, про якість виробництва. Все ж таки італійські вироби, це якісні вироби. Двигун ратовський, китайський. Китай, і на ньому, на самому двигуну написано. Але Рато – це якісна торгова марка, я впевнений, що вона буде працювати. Бак має біля 4 літрів і по витраті приблизно 0,7 грам на годину. Він пропрацює приблизно біля 5-6 годин. Цього достатньо. Я відкрию, щоб ви подивилися. Сам кришечка, має сіточку. Традиційно треба заливати 92-95 бензин. Ні в якому разі не заливати бензин, який має суміші спирту. І ні в якому разі не можна знімати ту сіточку. Вона затримає в тому числі і воду, якщо ви будете заливати. Так, тут включення двигуна. Перед тим як заводити, треба включити.
Ви бачите, що є датчик наявності рівня мастила, значить без мастила він не заведеться. З цієї сторони що у нас? З цієї сторони у нас заливна горловина. Заливна горловина дуже незручна, закрита оцією планкою. Але ця планка, я так розумію, декоративна, її можна зняти і можна... Та хоча її не так тяжко знімати, бачите, тут на шестигранничках можна відкрутити і зняти. Так, слідуюче, що я хочу зупинитися. Цей генератор, як ви бачите, він має досить потужний. Він має потужність номінальну 2,5, максимально 2,7 кВт. І він дуже компактний. Ну, як на мене, дуже компактний для такої потужності. Вага у нього, ну, звісно, вага у звичайних традиційних генераторів велика. У нього десь біля 37 кг. І його досить тяжко носити самостійно. Якщо тут опори стоять на... Повернув його зі сторони генератора, ви бачите, що є тут два вихіди на дві розетки на 220 вольт. Є, якщо спрацював термозахист, можна його знову запустити за допомогою цієї кнопочки. Виходу на 12 вольт тут немає, я не бачу. Давайте повертаємо ще. Він тяжкий доволі. Тяжко повертати. Так, повернули, роздивляємося, що тут. Ви бачите, що цей двигун Rata, він забезпечує, що можна наливати мастило з двох сторін. Можна з тої сторони, можна з цієї, де вам зручніше, там і наливаєте. Так, це карбюратор, свічка, повітряний фільтр. Давайте подивимося, як він... О, повітряний фільтр тут взагалі стоїть класичний. Такі фільтра стоять навіть на вібротрамбовках. Він досить там складчатий фільтр. Ви бачите, це складчатий фільтр. Треба обов'язково час від часу його чистити, а потім міняти. Якщо ви працюєте в приміщенні, де багато пилу. Так, що тут ще цікавого є? Ну, тут класичний двигун. Нічого такого особливого немає. Давайте з цієї сторони подивимося. З цієї сторони. Так само є перекриття, кранік перекриття палива і повітряна заслонка, яку відкриваєте, щоб запустити. І по мірі прогрівання закриваєте. Є, давайте потягнемо, скільки він витягується. Ого! Доволі довгий шнурок. Пам'ятайте, перед тим як заводити, треба натягнути не так різко, а натягнули до упора і потім заводити. І звісно, не треба на всю руку заводити, щоб не пошкодити. Якщо ви завели, уважно, потихеньку його назад ставити. Не кидайте, бо той шнурок може там заплутатися. Ну от, в принципі, давайте ще раз. Ці вже тут були. Тут виключатель двигуна. Це ми дивилися. Традиційно, про бензин я відповів. Мастила. Мастила тут взагалі в інструкції написано, що заливаються всі типи автомобільного мастила. Всі типи, які ви в автомобіль для чотирьохтактного двигуна, для бензинового сюди підходить. Тут написано від 20 В40 до 10 В30, в залежності від зимовий чи літній це період. Я так розумію, що це в інверторах, тут рекомендується, в рекомендаціях треба 10 В30, 10 В40, а тут взагалі любе мастило в залежності від пори року. Ось і весь такий коротенький огляд. В слідуючий раз аналогічний буде огляд, у мене буде без стабілізації напруги даний станочок. Я більш детально його спробую завести, спробую почути, як він працює. А так, звертайтесь до мене. До речі, забув саме головне. Якщо ви росіянин, пошел вон с моего канала, пошел вон с моей страны. Вам не место в цивілізованому мірі. Всього найкращого, слава Україні, ми переможемо!